Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про дитячу агресивність за допомогою практичного психолога Олени Кітриш. Не секрет, що саме сьогодні підліткова агресивність набуває в суспільстві обертів. Як допомагати дитині, батькам і педагогам, знає наша сьогоднішня гостя. Олена, доброго дня. Доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії. І сьогодні ми хвилюємось про дитячу агресивність, яка набуває в суспільстві, на жаль, обертів. Угу. Ви знаєте, як допомогти і дитині, і батькам, і навіть педагогам. Будь ласка. Анеточка, будемо намагатися, тому що тема дійсно складна, дуже серйозна і актуальна. Але ми будемо її намагатися хоч якось розкрити, наскільки вистачить у нас часу. І, будь ласка, чому саме сьогодні дитяча і підліткова агресивність набуває сили в суспільстві, як ви гадаєте, як психолог? Знаєте, Анеточка, для початку мені б хотілося сказати взагалі, що таке агресія. Агресія – це властивість особистості, агресивність, так? Поділяють агресію і агресивність. Тобто це різні речі? Це різні, да, різні терміни. Є агресія, а є агресивність. Агресивність – це властивість особистості. Агресивність, так. Да. Властивість особистості, тобто риса характеру, угу. Так? Людина уже схильна до агресивної поведінки. Так. А агресія – це вже мотивована, деструктивна поведінка, яка з метою надання шкоди живим і неживим об'єктам, да, яка суперечить нормам і правилам суспільства. Тобто, якщо агресивність – це ще не так жахливо, а якщо проявляється агресія, то це вже треба задуматись. Да. Ну, агресія, ви знаєте, агресія – це як дихання. Сказати, що агресія – це геть погано, ми теж не можемо сказати. Тому що людина за своєю біологічною суттю, вона є хижак. Людина-хижак? Так, людина є хижак. І в людини постійно борються біологічне начало, да, і соціальне начало. За біологічною суті для хижака вбивство – це нормальні речі. Да? Але що було б, якби ми вбивали всіх? Наша, мабуть, цивілізація закінчилася б ще в кам'яному віці. Угу. Тому виникла соціалізація, соціум, який сказав, вбивати не можна. Агресивно вести себе не можна, це не прийнята норма поведінки, але куди ж вона дінеться, якщо вона є вроджена? Якщо вона вже є. Вона вже є, вона вроджена. От ми не можемо, да, запретити собі дихати, скільки ми можемо прожити? Ну, 3 хвилинки. От точно так і агресія. І є вікові особливості саме агресії. От, наприклад, дитинка однорічного віку, да, вона вже проявляє агресію. Ми бачимо агресивну поведінку, да, агресивну, але не мотивовано, вона ще не розуміє, для чого. На якийсь дискомфорт, на холод, на голод. Да? Якщо навіть дитинки руку немає, вона що, кричить? В неї є якийсь негативізм. Тобто, вона... коли дитина кричить, вона проявляє агресію? Агресію, так. Да, це агресія. В такому малесенькому віці були дослідження. Вона ще може маму потягнути за волосся. Вчені вели дослідження, і якщо однорічна дитина може замахнутися на маму, це є норма. В однорічному віці це є норма. Якщо щось дитинки не сподобалося, як мама повела себе, дитина вже може на неї замахнутися. Тому ми бачимо, така малесенька дитинка, звідки в неї береться агресія? Ну, дійсно. Якщо вона ще не розмовляє, угу. Ми бачимо, да? Вона ще не сидить, вона ще не ходить, але вже вона може показувати фізично свою агресію криком, плачем, якоюсь негативізмом. Вона може кинути іграшку, і ми це бачимо, є. Наприклад, в 3 роки дітки також проявляють агресію, коли криза 3 років. Вони також вже, у них йде як роздвоєння. І соціум вже потребує якісь норм, да, поведінки. Але ще оте вроджене начало дуже сильне. Чому говорять, що у дошкільнят найскладніша група – це молодша група? Найскладніша? Найскладніша. Якщо у школі найскладніше – це 5-й клас, тому що вони переходять, да, з 4-го класу, де вони були як обігріті однією вчителькою, і вони переходять 5-й клас, то
адаптація 5 класу завжди вважається найскладніша, одна із складних, перший клас, п'ятий клас. І от сама складна група – це в дошкільному закладі саме молодша. Тому що у дітей ще немає того гальмування. Гальмування – це набута якість. Угу. Якщо агресія – це вроджена якість, вроджена, народилася людина з цієї, то гальмування – воно набуте. І тому вважається, до 5-6-річного віку агресія – норма. Норма? Норма. Навіть коли дитина кидає іграшки, але вона нападає на свого товариша? Так. Дивіться, але є агресія у нас злоякісна. Да, злоякісна. Це причини злоякісної агресії. Угу. Це можуть бути якісь травми під час пологів. Або тяжкі пологи, або стрімкі пологи, або якісь були травми, дитинка маленька впала, і могли також бути травми. Іде пошкодження кори головного мозку. Називається це мінімальна мозкова дисфункція, ММД. Да. І такі дітки, вони схильні до гіперактивності. Ми знаємо, що зараз дуже багато дітей. З'явився взагалі такий сучасний термін, як гіперактивність наших дітей. Гіперактивність – це також дітки схильні до агресивної поведінки, тому що гіперактивність – це синдром дефіциту уваги. Вони розгальмовані, да? В них нестійка увага, і вони які? Імпульсивні. А імпульсивні дітки, звичайно, спочатку йде дія, а потім вже вони думають після того, коли щось зробили. Розумієте? Тому якби дітки схильні до агресивної поведінки, саме гіперактивні, тривожні дітки також схильні. Казалось би, да, тривожна дитина. В садочку вона веде себе спокійно, да, в школі веде спокійно. А приходять батьки на консультацію і говорять, що дома дитина зовсім інша. Веде себе агресивно, веде себе збуджено. А вихователь, педагог говорить, ви знаєте, а в садочку вона тихенька, вона сидить, ніхто її не чує, не бачить, вона десь там з краєчечко. Така дитина також перебуває в стресі. Вона в соціуму витримує, да, норми і правила, а приходить додому, наша нервова система, вона не желізна. Вона, звичайно, так, перевантаження. Перевантаження іде, і вона вже хоч дома хоче розслабитись. І випустити оте накопичення напруги, яке було на протязі дня, і вилити свою напругу вже вдома, щоб не було того стресу, який впливає потім на соматичне здоров'я. Угу. Слідуюча причина агресивності – це стиль виховання в сім'ї. Стиль виховання. От, наприклад, він теж впливає так, на підвищену агресивність. На агресивність дитинки також впливає. От, наприклад, авторитарний стиль виховання дитини. Да? Дитині вже потрібно розширювати свої кордони. Да? Вона вже в три рочки, ми знаємо, що має своє власне «я», вона вже заявляє про себе, вона вже особистість. А якщо батьки постійно дитині диктують, що їй потрібно зробити, як їй потрібно зробити, що їй одягнути, скільки їй з'їсти, розумієте, іде диктат. Диктат. Батьки постійно диктують дитині, що робити. Тоді у неї йде протест, протестна поведінка, і вона також може виявлятися в агресивній формі. Тобто протест незрозумілий самій дитині, так? Так, так. Поки вона малесенька, дошкільна, її якось можна, да, поламати щось, і батьки намагаються ламати. Хоча це поведінка невірна. Ламати дитину не потрібно, тому що ми виховуємо кого? Лідерів. Ми виховуємо майбутніх бізнесменів, депутатів, президентів, людину, да, щоб вона чогось досягла, щоб вона могла бути з високою самооцінкою, щоб вона ставила за мету. А якщо дитина з дитячих, з дошкільних років, вона поломана, вона боїться заявити про себе. Ви знаєте, я читала таку цікаву статтю, і Гітлер говорив в роки свого правління, я хочу, щоб ви виховували слухняних дітей. Я хочу, щоб мій був народ слухняним. І ми бачимо, до чого це призвело. Слухняність. Вони покірно слідували своєму ідолу, да, своєму кумиру, і все одно це закінчилося поразкою, тому що в них не було власної думки. Тому діток ламати не потрібно. Потрібно, наоборот, давати їм проявляти оте «я».
І не в коєм случаї не диктатом, а співробітництвом. Працюючи дитину, чуючи дитину. Потім гіперопіка, стиль виховання як гіперопіка. Коли гіперопікають, там диктують, а це якби одна медаль, але дві сторони. Не дають також дихнути дитину. Тут її і одягають, і годують, і за неї завдання можуть виконувати, і не дають їй на помилках на своїх вчитися. Дитина тоді виростає інфантильною, невпевненою, тривожною. Теж тривожна. Тривожна, так? Також. І також вона може потім протестувати проти цієї моделі поведінки, і також може проявлятися агресія. Гіпоопікування. Є такий стиль виховання, як гіпоопікування. Коли дитину нагодували, одягнули, ну і відправили в садочок або в школу, вечором забрали, вона прийшла. Як справи, так? Добре, все. Це добре, якщо ще запитали, як справи. Можуть і не запитати. Звичайно, можуть і не запитати, як справи. Все, дитина, кожен сам по собі, дитина прийшла, вона поїла і сіла за комп'ютер. І може там просидіти цілий вечір. Формується у такої дитини спілкування. А їй хочеться про щось сказати. Якщо в дошкільні роки, можливо, в неї ще й немає чого сказати. Хоча в кожна дитина є. Якщо, ви знаєте, я вже 13 років працюю психологом і в школі, і в садочку. Яка б дитинка не прийшла, вона може все розказати, з неї цікаво. Їй завжди є що сказати. Їй так? Завжди є що сказати. Завжди можна знайти тему, яка буде цікава дитині. І вона так розкриється, що головне захотіти і стати на рівень дитини. І коли оце емоційне відкидання, оце емоційне сирітство, як зараз називається, емоційне сирітство при батьках, також у дитини формується агресивна поведінка. Якщо в сім'ях діток б'ють, а це діти схильні до навіювання. До навіювання і до вони подражають українською мовою поведінку батьків. І вони її наслідують. Якщо батьки б'ють дитину, от щось дитина там скоїла і її побили. Або дитина там побила братика чи сестричку, бувають такі випадки. Мама ж тут же б'є. Навіщо ти побила і б'єш ту дитинку? От розумієте? Тут дитина побила, тут мама закріпила. Навіщо ти б'єш і сама ж його б'є? Розумієте? От такий парадокс буває. А діти списують модель Звичайно, поведінки з батьків. Це найлегший спосіб залякати, не договоритися, а залякати дитину, побити її. А потім, що вона дасть батькам здачі? Ні, вона не дасть, тому що поки батьки... Не дасть. Поки не дасть, да, поки вона маленька, вона не дасть батькам здачу. А обіда єсть, образа єсть, є. Гнів Звичайно. Єсть, так. Лють єсть. Оці емоції, дитина уже від народження, в неї широкий спектр різних емоцій. Від задоволення до гніву, до радощів. І от у неї ота образа, куди вона приходить? В садочок, вона приходить у школу. І їй потрібно вилити оту образу. Вона шукає слабшого. Як правило, вона шукає слабшого. Якщо дитина гнів або доросла людина заганяє гнів всередину, да, і являється такою копілкою гніву, да, як скарбничкою гніву, ви уявляєте той внутрішній стан, невідреагований гнів, він осідає, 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 і що? Починається психосоматика, психосоматичні розлади. Так як у діток іще гальмування, як такого немає, то вони можуть відреагувати, прийти в садочок і що? Вдарити там слабших діток, так, дівчаток. О, і вони ці дітки покричати, побігати, тому що у них там душі болить. Агресія – це крик душі. Другими словами, агресія. Дитяча агресія – це саме крик душі. Подивіться на мене, зверніть увагу на мене, щось зі мною не те. Особливо, якщо дитина була спокійна, і в неї почалися агресивні прояви, батькам потрібно бути дуже уважними. Це є діагностична ціль. Вони побачили, що щось дитина почала більш агресивна. Значить, це крик душі. Вона не може ще виразити свої емоції. Вона не може сказати, що болить душа, да, що в мене болить всередині. А ми знаємо, що така душевна біль, вона може бути сильніша навіть, чим фізична біль. І так, оцю... може бути. Душевна біль може бути надзвичайно більше, ніж так, фізична. І, Анеточка, вони оцю душевну біль виливають
на слабеньких діток, на, знаходять на слабших і виливають, і таким чином очищаються, переадресовуючи цю агресію на іншого. Але, Оленочка, ви розумієте, що діти, хоча ми хотіли б бачити їх такими слухняними, такими мілими, але вони взагалі, існує такий термін, як дитяча жорстокість. Так. Тобто діти маленькі, але вони вже жорстокі. Чому? Це теж проява агресивності? Звичайно, це прояв агресивності. Отака уже патологічна жорстокість – це або стиль виховання, або мікропошкодження кори головного мозку. Якщо йде мікропошкодження, таких діток потрібно обстежити. Якщо агресія вже така злоякісна, і вже кругом і вихователі, і починають говорити про дитинку, що вона агресивна, то, звичайно, таку дитинку краще показати лікарю. Тому що може бути це на біологічному рівні. Оце ж це мінімальна мозкова дисфункція. О, і тоді дитину потрібно пролікувати. Обов'язково. Агресія може і активність, і розгальмованість може загострюватися восени і весною. Таких діток, да, потрібно лікувати два рази на рік. Не потрібно закривати очі на це. І, звичайно, виховання – це в першу чергу виховання батьків. Батьки повинні контролювати свої емоції. Тому що, як сказав один поет, що для дитини найголовніше – це любов, це дитинство, це тепло і це ласка. Якщо дитина наповнена оцією любов'ю, ласкою, ви знаєте, от як автомобіль, він без бензину нікуди не поїде, да? Нікуди. Як ти заводь його, не заводь, він що? Він не поїде. Можна штовхати його. Насила, да? Насила. Це знову буде диктат. Звичайно. Проти все, що у нас проти сили, це йде насилля. О, і отак же й дитину. Якщо її душу не наповнювати любов'ю, саме любов'ю, не іграшками, не гарними речами, а саме любов'ю, теплотою, ласкою, оцим спілкуванням, зараз у діток витісняється оце особисте спілкування з батьками. Знову ж, слідуюча причина – це вплив ЗМІ, технологій, да? Комп'ютер, телебачення, вони також несуть цю агресію. І дітки стають якими? Товстошкірими до прояву агресивності. Вони вважають це за норму. По телебаченню агресія, да? В сім'ї агресія. В комп'ютерних іграх теж агресія. Теж агресія. Агресія ще є вроджена. Да? Її не потрібно формувати, її потрібно конструктивно направляти в конструктивне русло, да? Сублімувати за Зигмундом Фрейдом, щоб вона виходила в творче русло. От, наприклад, агресивних діток, що бажано займатися творчістю, бажано малювати з такими дітками. Вони дуже люблять малювати. І ви знаєте, у них такі яскраві малюнки, і все можна побачити внутрішній світ дитини. Вони намалюють батьків з великими руками, з такими кулаками, піднятими вгору, ще можуть намалювати з якоюсь палкою. Все. Тому що проєктивний малюнок, він показує саме в обхід. Словами дитина не скаже, а через малюнок в обхід свідомості, да, вже говоря несвідоме, те, що болить у дитини. І малює, або геть малюють дітки без рук батьків, таких, які б'ють. Якби показати, да, що руками мене б'ють. Розумієте? І поки батьки не наповнять оцею теплотою, щоб, як би дитина себе не вела, які б не були у неї ситуації, да, в життєві, але дитина повинна знати, що її люблять, щоб вона б не скоїла. Я думаю, телеглядачі можуть подумати, що це призведе до вседозволеності. Так, так, якщо все дозволяти дитині, можна і любов'ю пошкодити. От любов'ю говорять, ні, багато не буває. От якраз любові багато не буває. Якщо ми критикуємо дитину, то не дитину, а її вчинок. А її вчинок. Не говоримо, що ти погана, а вчинок, який скоєний, поганий. Розумієте? Дитині потрібно пояснювати, чому дітки б'ються, кусаються, штовхаються. Тому що вони не знають моделей поведінки. У них досвід дуже маленький, дуже обмежений.
Дітки, вони такі самі, як дорослі люди, але з малесеньким досвідом. І от цей досвід вони здобувають. Якщо батьки гіперопікають діток, як вони здобудуть цей досвід? Як вони здобудуть різні моделі поведінки? Вони не здобудуть їх. Тому дитина на власному досвіді повинна навчатися, і будуть різні ситуації, і показувати дитині. Ні в якому випадку не можна порівнювати діток. От теж така актуальна причина, яка стимулює дитину до прояву агресії. Це коли її порівнюють. Призводять до ненависті. Так, так. Вона ту подругу завтра вже буде ненавидіти. Да. Або друга, розумієте? От якщо мама сказала там, а от Тетянка там... А якщо мама постійно про це говорить? Да. І, Тетянка там навчається краще, бо вона охайніша. Ви уявляєте, яка агресія всередині формується у дитини? Завтра піду і уб'ю ту Тетянку. Так, да, дитина починає ненавидіти ту Тетянку. Тому ні в якому випадку ми не повинні зрівнювати діток. Ми повинні їх зрівнювати з самими собою. З вчорашнім днем. Да? Вчора ти так, зробив... вчорашнім днем. Можна порівнювати з вчорашнім днем. Да. І обов'язково хвалити дитину. Обов'язково хвалити. Якщо бачать, що дитинка намагається виправитися, да, це не буде за один день, це не буде за місяць. Це повинно переформуватися вся сім'я. Це шлях довжиною в життя, так? Звичайно, вона? Це шлях, поки оце гальмування виробиться, да, у дитини. О. Тому і хвалити теж потрібно знати як. Тому що похвала, вона як наркотик. Чим більше похвали, тим більше її хочеться. Тому повинна бути нормована похвала. Хвалити дитинку тільки за те, що вона виконала. Обов'язково похвалити її зранку. Обов'язково золоті 5 хвилин на ніч. Обов'язково похвалити дитину на ніч. Поцілувати її. 5 хвилиночок погладити. Тактильний повинен бути контакт. Карати не можна дитину, покарання, ми знаємо, чомусь батьки помічають все погане в дитині частіше, чим гарне. Да? Гарне – це як само собою розуміється. Так, так. Да? От гарно себе, гарна оцінка, гарна це дитина. Так і повинно це бути. Це так і повинно бути, розумієте, це нормально. І цього батьки не помічають. А от поганий якийсь поступок, звичайно, вони це помітять і дитині ж кажуть на цей поступок. Але слідує що? Покарання. Покарання теж повинно має певні правила. Не можна карати дитину перед сном, коли вона лягає спати. Тому що вона буде лягати в якому стресовому стані. Збудженою. З негативними емоціями. І прийде вона в садок, вона не буде сприймати ту українську мову чи математику, вона буде думати, кого б мені вдарити. Як би мені очиститися, як би мені розрядитися, отримати розрядку. Не можна дитину карати, коли вона їсть, кричати на неї під час їди. Ні в якому випадку цього не можна робити. Коли дитина хвора, коли батьки прийшли з роботи втомлені і роздратовані, також не можна виливати свою напругу на маленьку невинну дитину. Все це також формує агресивну поведінку, все це також формує жорстоку поведінку. Тобто, Олена, чим більше агресивніші наші діти, це як дзеркало, яке відображає самих дорослих, да. Так? Дитина – це дзеркало сім'ї. Агресія – це крик душі, це крик про допомогу. Емоційний світ дитини агресивної дуже бідний. Палітра їхніх емоцій в темних тонах. Вони як в замкненому колі, вони бігають по колу. Що саме таке, що вони не можуть побачити свою агресію збоку? Вони, дітки, не можуть на себе подивитися збоку. Вони не помічають, чому з ними не хочуть спілкуватися. Чому дітки остерігаються їх? Вони не можуть цього усвідомити. Наприклад, дошкільники. Їм хочеться товаришувати, але діти що? Не хочуть з такою дитиною агресивною, тому що вони остерігаються, що він може що вдарити. Ця дитина стає грозою колективу, але внутрішньо він не усвідомлює, чому. Чому так виходить? Чому так? І він як по колу бігає, да? Хоче якось завоювати своє місце під сонцем, а буває, що не виходить. Не виходить. Оленочка, у нас буквально пів хвилинки. Будь ласка, чим можна допомогти ось саме такій дитині, про яку ви зараз говорили?
це відреагувати гнів свій дитині, прийнятій формі. Дати дитині або побити подушку, або порвати папір, або намалювати свого кривдника. Ні в якому випадку не заганяти оцей гнів всередину, а дати відреагувати. Якісь рухливі вправи, їх зараз безліч, хай дитина пострибає, поскакає, побігає з вами. І в першу чергу виховання себе. Я хочу сказати слова Сухомлинського, якого я дуже люблю, всі його, все, що він пише, говорить, це просто геній. І він сказав, звернувся до батьків, сказав: «Дорогі батьки, пам'ятайте, якою б складною, якою відповідальною, якою б творчою не була ваша професія, пам'ятайте, що дома вас чекає ще більш складна, ще більш творча, ще більш тонка робота – це виховання маленької дитини. Вас можуть замінити від сторожа до президента, а справжнього батька не замінить ніхто». Олена, спасибі вам. Я сподіваюся, друзі, що ми трошки пояснили, що таке агресивність і агресія. Ну, а головне, за порадою нашої сьогоднішньої гості, практичного психолога Олени Кітриш, ми з'ясували, що якщо ми любимо наших дітей, то все інше буде долатися. Ну, а зараз не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.